У селі Верхня Сироватка поліцейські помітили авто із затонованими фарами. Після зупинки машини правоохоронці побачили в Керманича ознаки наркотичного сп'яніння. Крім того, під час перевірки документів на право керування поліцейські встановили, що даний автотранспортний засіб перебуває у розшуку Державної виконавчої служби в Сумській області. Проходити медичний огляд чоловік відмовився та підтвердив, що машина йому не належить. Поліцейські забрали автомобіль на штрафмайданчик. Водію загрожує адмінвідповідальність, чималий штраф і позбавлення права кермування.